Полотняний солоспів виставку старовинних рушників презентували в Івано-Франківську. Тривалий час їх збирали Уляна та Софія Сіренки. Згодом експонували приватну колекцію у місцевому музеї. Унікальні полотна на власні очі побачили і наші журналісти. Колекціонувати рушники Уляна Сіренко розпочала ще 6 років тому. І так з року в рік наша колекція поповнювалася різними способами. Ми їх купували на стихійних ринках, в стареньких бабусь, знищені, такі бідосні, нещасні, відпирали їх, надавали їм, як кажуть, божого вигляду і намагалися вивчити символіку цих рушників. Зараз її колекція складається з понад 400 рушників з різних регіонів України. Проте на виставці презентували лише деякі. Ось перед вами Переяславський тканий рушник початку ХХ століття. Ця експозиція, котру ми назвали «Полотняний солоспів», вона налічує 89 рушників. Ми із Софією намагалися якомога повніше показати етнорегіони нашої України. Згодом до колекціонування долучилася і донька пані Уляни Софія. Колекцією рушників займається в основному моя мама. Я її в цьому дуже сильно підтримую, надихаю, стараюся її якось надихати в цьому процесі. Бувало таке, що я їй теж дарувала рушники, які їй сподобалися. Це цінно для мене, це така відчувається тяглість поколінь і зв'язок з мамою, так, і зв'язок взагалі з тими вишивальницями, майстринями, які працювали і творили таке чудо. Представлені на виставці як сучасні полотна, так і старовинні, виготовлені різноманітними техніками. Виставлені у всіх техніках, і в наших прикарпатських хрестиком, і низинкою, і є гладь сідна. Якщо наш геометричний орнамент, там дуже рослинний орнамент. І це все тут ми відобразили. Переглянути експозицію можна впродовж 3 місяців у Музеї мистецтв Прикарпаття.